Апарати ось тут лежать. Ось у фотоапарати, телефони, камери. Ось подивіться, подивіться, телефони, камери, фотоапарати. Посмотрите, на колені. Карточки, подивіться, русські рублі. Комп'ютер. Ось оце відкритий карман, я не знаю, що тут. Пацани, сумка сигарет, дивись. Сумка сигарет. Куча всякой хуйни. Рации, блядь. Один съебался. Где второй? Пацаны, вот такие вот дела у нас. Рация лично страдала. Паспорт где мой? Я гражданин Украины. Ты рота, блядь, треш, шляпа. Никто не знает, блядь, на ты квартиру, кто их не платит. Дима. Паспорт иди. Тихо, подожди. Ви подивіться, він може бути поддільний, не перегортайте, перегортайте ці сторінки, якщо є там прописне, не прописне. Він сказав з Житомира. Ні, він сказав, що з Житомира буде їхати Львов. Та паспортівних захоплених вже до цілі міста захоплені. Подожди, подожди, тримай. Фотка може переклеїти. Давай, похуй. Смотри, нету, блядь, печати, это... Блядь, что не видно, ребята. Где отец? Это уже машины тыны цієї немає. Да нема. Да, ну что там, штампа нет. Чуть-чуть. Все понятно. Я думаю, еще эффективно все брать. Вот какой рождение. А звать я?